Конституцією є громадянами України, і анексований Крим цього не скасовує, а потім ви народ, який утворився на території Криму, тобто ви титульний народ цієї території, і у вас немає запасного аеродрому, хто би вам допомагав. Крім і України, це є прямий обов'язок дбати про вас. Тут абсолютно логічно. Чому так себе ведуть? Я не знаю, я думаю, що це певні, можливо, впливи, тиски певні. З якого боку? Я думаю, з російського. Я думаю, а з якого? Просто у меня других точно версий не з нет. американського і не з європейського. В Америке мы никому не мешаем, в Европе никому не мешаем, в Украине никому не мешаем. Я думаю, це все, що пов'язано вашого Криму і України, так? От для того, щоб не було цієї причетності одне до одного. Я думаю, що це тиск. Я думаю, що якщо така системна йде робота, я думаю, що дуже великий тиск. А как вот так получается? Я тоже ищу ответ на этот вопрос, найти не могу. Вот Владимир Зеленский и вот РНБО, и запрет каналов Медведчука, и, казалось бы, мы тут думаем, вообще тут мы патриотический канал, тем более мы внутренней политикой практически не занимаемся, у нас Крым, репрессии, и Зеленский говорит противодействие фейкам, информационная война с Россией. Мы думали, тут вообще нам работы будет столько, что мы не будем успевать просто грузить все, что мы делаем, новости, там, политические программы и так далее, туда, больше, больше, больше. Вместо этого нам говорят фактически «заткнитесь». Я от тут этого не понял вообще. Я думаю, що це теж те, що ми сказали до цього. Що це тиск певний, який, мабуть, дуже є суттєвий. Я не можу давати коментарі, тому що я не в ситуації зараз такої інформаційної. У вас просто відчуття таке. У мене таке відчуття, так. Звичайно, я не думаю, що тут є свідома позиція, власне, їх як громадян, але я думаю, що вони перебувають під великим впливом певних якихось. Ну от я тоже, я пытался найти другі Тому версії. Що це ж не тільки ця історія, це дуже багато історій, які ми там затишуємо або капсулізуємо, і я думаю, що це впливи. Я думаю, що це певні тиски. То есть наш враг находит каких-то людей, какие-то каналы, через которые он может то в суде, то где-то в правительстве, то где-то в администрации президента, то где-то еще с помощью каких-то рычагов влиять, тормозить что-то. Ворог дуже досвідчений. Він досвідчений вже не останні роки. Це досвід уже століття. Вообще говорят, они тратят что-то мне сказали недавно цифру, типа $500 миллионов в год на внешний подкуп там всяких французов, американцев, англичан. А вот так подумать, и впервые задумался, интересно, сколько они тратят на Украину? Вот тут же как раз самое то, что покупать им нужно сейчас, война. Я думаю, что там суммы такие, что никакому нашему телеканалу с этими несчастными 50 миллионами гривен, которые не хотят давать на вещание, это вровень не идет. Там, Так, я думаю, що вони досвідчений гравець в цьому плані на історичній карті. І в часи зі всієї історії. Тому там вже досвід, як це працювати. І ми в зоні їхніх інтересів.